Слава Україні! Ніч в Одесі та Одеській області пройшла спокійно, без обстрілів. Наші сили оборони продовжують виконувати бойові завдання. Дивимося на Придністров'я, яка імітація певних рухів відбувається, контролюємо весь процес. Те саме стосується острова Зміїно. Там ворог намагається встановити системи протиповітряної оборони. Але відповідні рішення нашого військового керівництва стануть для ворога фатальними. Що стосується Миколаївського напрямку, дуже часто ви про це питаєте. Там іде позиційна боротьба, ворог застосовує артилерійські системи. Але ми напередодні бачили, главком Залужний показав, як працюють американські гаубиці М-37 і як вони упашать ворога. Так що все буде перемога, все буде Україна. Ну і ще одне питання, відповідь на яке ви хотіли отримати. Мова йде про те, що Міністерство оборони України орієнтується на необхідність забезпечення 1 мільйона військових. Про це заявив міністр Олексій Резніков. І я зараз процитую. На початкових етапах надзвичайно допомогли волонтери, які завдяки мобільності закривали гострі проблемні питання. Тепер мова йде про розгортання державного механізму. Це багато формальностей, говорить Резніков, навіть в умовах війни, і не тільки у воюючій Україні. І говорить про те, що в підсумку будуть запущені і були запущені процеси, які забезпечать нарощування оборонного потенціалу нашої держави. Послухайте, ми орієнтуємося на потребу забезпечити 1 мільйон людей, які долатимуть ворога. Отже, ви зрозуміли, що мова йде на орієнтацію на потреби забезпечення 1 мільйона солдат і офіцерів. Це не мобілізація мільйона, а орієнтація на забезпечення. На забезпечення. І не треба панік, не треба зрад. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. Ворогу традиційно, змій байку вам під хвіст. Ласкаво просимо до пекла. І чорноморська посмішка обов'язкова, як би важко не було. Нам ще пройти цей шлях, але до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам!